Лікарі кажуть, уперше за багато років захворюваність на туберкульоз у нашій області перевищила загальноукраїнський показник. Серед виявлених хворих понад 80% – це представники соціально незахищених верств населення. Однак тим часом, за словами лікарів, ефективність лікування туберкульозу в області достатньо висока, адже фтизіатричні заклади чи не єдині, які не мають проблем із медикаментозним забезпеченням. І в нас є достатньо кількості медикаментів. Як на рівні нашого закладу, так і в амбулаторних умовах також. Медики кажуть, останнім часом ця хвороба особливо загострюється у дітей. Причин є кілька. Це і тимчасова відсутність вакцин БЦЖ, і нехтування проведення туберкуліно-діагностики, тобто пробами МАНТУ. Обласний дитячий фтизіатр Катерина Деприцині каже, у багатьох діток уже виявили резистентний туберкульоз. Кожна третя дитина, яка захворіла до року, в неї діагностовано резистентну форму туберкульозу. Кожна дитина виявлена за скарками, не вакцинована, із ромської народності, і їй не зроблено МАНТУ. Лікарі-фтизіатри наголосили, саме профілактика, щеплення та своєчасне обстеження – найефективніший засіб попередження туберкульозу. А проведення проби МАНТУ – це спосіб виявлення хвороби на початкових стадіях.